Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Жовтневий синоптик Ед знову з вами і запитує, чи готові подивитися в очі середі 21 жовтня? Давайте разом, буде не так страшно. Перша нерадісна новина. День триває всього 10 годин 29 хвилин, але є й інша сторона медалі. Чим швидше прийде найкоротший день, тим швидше він почне збільшуватись. Ультрафіолетовий індекс і геомагнітні збурення 21 жовтня не суттєві. Сонце активне аж на трієчку. Зате високий атмосферний тиск тримається на всій території області. Спадати він почне у другій половині четверга. У Дніпрі мінлива хмарність без опадів – від 7 до 12 градусів тепла. Вітер південно-західний з поривами до 10 метрів за секунду. У Марганці та Нікополі – від 9 до 13 градусів тепла. Але хмарно. Середа південного регіону зовсім не в гуморі. Тиск атмосфери тримається за високий, вітер південний – майже спокійний. У Кривоморозі та Жовтих водах 21 жовтня скоріше сонячно, аніж хмарно. Надмірно високий атмосферний тиск – без опадів. Температура повітря від 8 до 14 градусів тепла. Південний вітер з поривами до 11 метрів за секунду. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград. У вас холодніше. Температура повітря від 4 до 11 градусів вище нуля. День в цілому хмарний, але з проясненнями. Без опадів, але з високим атмосферним тиском. Вітер південно-західний, поривчастий. 21 жовтня – день людей, які хлібом не годуй, дай поговорити. Не моє свято, я наче серце не базікаю. День балаканини або день базіки, хто його придумав, гадки не маю. Маєте серед знайомих невпинних ораторів – вітайте. Може, їм від подиву мову відбере, хоч у тиші побудете. Людство зібрало силу селену приказок і прислів'їв про людей, в яких рот не закривається. Згадаю деякі. Порожній млин і без вітру меле. В короткого розуму довгий язик. Їж більше, а менше говори. О, це правильно. Курка не птах, ледащо не людина, базіка не працівник. Ляси точить та людей морочить. Слухайте, якась дискримінація за розмовними ознаками. Буду, мабуть, святкувати. І солідарності. З вами був синоптик Ед. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!